Вітаю вас! В ефірі програма «Від класики до джазу». У 1952 році з подачі піаніста Хореса Сільвера, який назвав одну зі своїх п'єс «Фанкі Готел», у західному музичному середовищі з'явилася назва нового стилю – фанк. Так в кінці 50-х стали називати нову музику, що вийшла із соула, але докорінно відрізнялася від нього. У другій половині 50-х і в 60-ті роки розвиток фанку йшов двома шляхами. Музиканти грали фанк-джаз, розрахований на широку аудиторію, і психоделік-фанк, про який ми сьогодні говорити не будемо. Типовими представниками фанк-джазу були вже згаданий Хорес Сільвер зі своїм ансамблем, квінтет братів Едерлей, Донак Бірд, Грен Грі, Джемі Сміт, Джек Макдаф і, звичайно, барабанщик Арт Блейкі, безмінний лідер групи Jazz Messengers, тобто посланці джазу. Саме про творчість Арта Блейкі присвячена сьогоднішня програма. Арт Блейкі – джазовий барабанщик, який працював у стилях бібоп, хардбоп. Народився 11 жовтня 1919 року у Піттсбурзі. Кар'єру музиканта почав у 15 років як піаніст, хоча професійної освіти він не здобув. Згодом перейшов на барабани, оскільки власник нічного бару, в якому грав Блейк, узяв на роботу іншого піаніста, а місце ударника було вакантним. Інструмент опановував самостійно. Як пізніше згадував Блейкі, на початку кар'єри він був під впливом відомого у 30-ті роки ударника Чіка Уеба. У 1939-му його запросили в оркестр Флетчера Хендерсона. Саме там його примітила піаністка Мері Лу Уільямс. І в 40-му Арт Блейкі перейшов до її ансамблю. У 44-му він вже очолював свій власний колектив у Бостоні. Саме тоді, за словами Арта, для нього настав найважливіший етап його музичній кар'єрі. До нього зателефонував Білі Екстайн. Він був старшим за Арта Блейка на 5 років. Грав на трубі, тромбоні і гітарі. Був лідером першого великого бопового оркестра. Він був одним із американських співаків-крунерів. Так називають вокалістів, що дотримуються принципів свінгового фразування і працюють, ну, як правило, у супроводі біг-бендів. Так звана крунерська манера співу увібрала в себе багато елементів. Це традиції блюзу і гавайської музики, бродвейських мюзиклів і бельканто. Характерними особливостями крунінга є невимушене звуковидобування, елегантна, іноді напівречитативна подача матеріалу.
Серед найбільш відомих крунерів можна назвати Бінга Кросбі, Френка Сінатру і Діна Мартіна. В Радянському Союзі елементи крунінга використовували Леонід Утьосов, Микола Щукін, Олег Анофрієв, Муслім Магомаєв. У репертуарі більшості крунерів важливе місце займають джазові стандарти, лірико-романтичні балади, салонова танцювальна і свінгова музика. В юності Біллі Екстайн збирався стати професійним футболістом. Проте, після того, як йому зламали ключицю, вирішив, що краще обрати кар'єру співака. І він не помилився, тому що в 39-му році він вже був солістом одного з кращих оркестрів Чикаго – Grand Terrace Orchestra Йорла Хайнза. Як і інші популярні оркестри, Grand Terrace Orchestra постійно звучав на радіо, і це допомогло Біллі Екстайну не лише прославитися, але й отримати незалежність. У 43 роки у Нью-Йорку він зібрав власний оркестр, який став школою для таких молодих джазменів, як Чарлі Паркер, Майлз Девіс і Фетс Наварро. У 50-х Біллі Екстайн був настільки знаменитим, що його називали просто «Містер Бі». Коли Екстайн розпустив свій колектив у 47-му році, Арт Блейкі організував оркестр «17 Messengers». Пізніше «Jazz Messengers», тобто посланці джазу. Найвідоміший з його ансамблів. Деякі музикознавці називають його історичним. Музика «Jazz Messengers» мала багато спільного зі стилями «Soul» і «Funk». За десятки років свого існування через нього пройшли декілька поколінь великих виконавців, починаючи з таких класиків, як Бенні Голсон, Бобі Тімонс, Лі Морган і закінчуючи представниками нової школи – трубачем Валерієм Пономарьовим і Вінтоном Марсалісом. Саме Арт Блейкі заклав основи фанк-джазу. Thank you.
Життя Арта було багатим на події. У нього була навіть африканська сторінка. На Чорному континенті Арт провів цілий рік, прийняв іслам і змінив ім'я на арабське Абдулла ібн Бухаїн. Звідси і пішло прізвисько Бу. Після повернення до Сполучених Штатів Америки записувався разом із Чарлі Паркером, Майлсом Девісом, Кліффордом Брауном і Хорасом Сілвером. Відроджені за допомогою Сілвера посланці джазу стали гарним плацдармом для молодих талановитих музикантів того часу.
Хочу відмітити, що в Арта Блейкі було професійне чуття на молоді таланти. Він знаходив новачків, допомагав їм зростати і шліфувати майстерність. А коли вони досягали такого рівня, що були у змозі продовжити самостійну кар'єру, він знаходив нових. За роки існування ансамблю в ньому грали Лі Морган і Фредді Хаббард, Джонні Гріфін і Джекі Маклін, Бреффорд Марсаліс і Джеймс Уільямс, Кіт Джаред, Чакман Джонні і багато-багато інших. Thank you.
Аж до старості Блейкі підтримував напружений графік гастролей Jazz Messengers. Окрім цього, взяв участь в світовому турне «Гіганти джазу» з Дізі Гілєспі і Телоніусом Монком. Часто виступав як соліст на Newport Jazz Festival в Нью-Йорку. Особливо незабутньою була його битва на барабанах в 1974 році, в якій взяли участь Макс Роуч, Бадді Річ і Елвін Джонсон. Арт Блейкі був дійсним посланцем джазу. Його світові гастролі сприяли зародженню і подальшому розвитку цього музичного жанру у найвіддаленіших куточках земної кулі. Арт Блейкі був знаковою фігурою у джазі другої половини минулого століття. Він втілював дух безкомпромісного хард-бобу і формував його напрямок. Разом з тим, ранні записи Jazz Messengers відрізняються своєю близькістю до соула і навіть фанка з характерними гармонійними зворотами, ритмічними малюнками і самою енергетикою виконання. Він переграв практично зі всіма найвідомішими зірками. І ті, хто працював з ним, можуть цим пишатися. Музика, яку виконував Арт Блейкі і його Jazz Messengers, завжди була життєрадісною, сповнена доброти і позитиву. Ви дивились програму «Від класики до джазу». Зустрінемось за тиждень на цьому ж каналі і о цій же порі.